Дорогі друзі, вітаю вас і дякую президенту Макрону за організацію форуму. Усі ви присутні тут добре обізнані з тим, що відбувається в Україні. Тільки що пан прем'єр-міністр також продемонстрував нам багато кадрів. Це завжди в новинах все отримує увагу і осуд будь-якої мислячої аудиторії. Але як відчути все, що ця війна робить з нашою країною і людьми? Російське вторгнення давно вийшло на рівень чисел, які не можна осягнути звичайній людині. Вони значно більше, ніж повсякденний досвід будь-якої людини на землі. Як відчути, що таке більше, ніж 4 тисячі ракет, які поцілили в українські міста і громади? 4 тисячі. Або що таке 50 тисяч артилерійських снарядів різного калібру, які окупанти в нашій країні використовують за одну добу? Що таке 2719 лише освітніх закладів, які були пошкоджені або зруйновані повністю? Як осягнути, що таке більше ніж 1100 пошкоджених або вщент зруйнованих медичних закладів, розстріляних з танків, мінометів, артилерії? Чи можете ви уявити половину Франції, позбавлену електрики на 30 чи більше годин? І хоч увесь цей масштаб війни неможливо умістити у відчуттях однієї людини, все ж можна точно сказати, завдяки чому Україна стоїть попри все. Ми всі змогли стати більшими, ніж були до такої війни. Щоб захиститись, українці змогли стати більшими, ніж цей терор. Я наведу вам один приклад. Приклад людини, яка навіть не знала, що може зробити для порятунку інших людей. Приклад українця, в якому можна побачити, відчути і зрозуміти приклад мільйонів. Його звати Юрій Кузнєцов. Він працює в міській лікарні Ізюму, це місто в Харківській області в Україні. Він травматолог. І у ніч на 6 березня цього року вийшов на зміну в лікарню, на зміну, яка тривала до вересня, яка тривала, аж поки Ізюм не був звільнений від російської окупації. Йдучи в місто, російські військові безперестану били по ньому з артилерії, били авіацію, реанімаційне відділення лікарні, всі операційні, станцію екстреної допомоги вони зруйнували, як і сотні інших міських об'єктів і та звичайних будинків. Але лікарня продовжила працювати. У підвалі під постійними обстрілами, в жорстоких нелюдських умовах окупації Юрій та інші працівники жили там, в тому, що залишилося від лікарні. За ці місяці Юрію довелося стати і хірургом, а я нагадаю, це травматолог, і навіть акушером. В підвалах лікарні він допоміг народитися 9 малюкам. І життя сотень людей були врятовані завдяки тому, що одна людина залишилася і змогла стати більшою, ніж була до того. Юрію довелося робити операції, рятувати тих, кого поранили, хто підірвався на мінах. Потім, тікаючи з Ізюма, окупанти ще й пограбували лікарню, обладнання, яке було неушкодженим, кисневі концентратори, навіть ліжка з ковідного відділення. Вони вивезли все, що мало бодай якусь цінність. Зняли навіть розетки, проводку і унітази. На щастя, вони не забрали з собою найцінніше, що там було, цього лікаря. І це лише один приклад однієї лікарні і однієї людини, яка з простого лікаря стала зовсім непростим рятівником для сотень інших людей. Україна змогла вистояти і обороняється завдяки багатьом саме таким людям. Людям, які стали більшими, ніж могли уявити про себе. Це джерело української незламності. Це наші воїни в силах оборони, наші лікарі та вчителі, наші енергетики, які відновлюють світло після російських ударів. Наші підприємці, які змогли протиставити російській темряві гул працюючих генераторів, а отже, живої країни. За ці майже 10 місяців повномасштабної війни Україна стала більшою, ніж нас раніше бачили і сприймали.
Я думаю, що це відчуття є у Франції. Я думаю, що завдяки українському спротиву і вашій величезній підтримці ви і про себе можете це почути. Відчути, як кожен і кожна із вас стають більшими. Пані та панове, мільйони людей зараз думають про те, як зробити більше для захисту свободи і повернення миру. Я серед тих людей. Наскільки можу, акумулюю підтримку для України, наскільки можу, закликаю до дій, наскільки можу, я повертаю Україні те, що в нас забирає ця війна. І я запрошую вас приєднуватися до цих зусиль. Я знаю, що мене зараз чують і підприємці, і громадські діячі, мери міст Франції, представники інших країн. Франція уже серед лідерів у глобальному захисті України, Європи і свободи від російської агресії. І ми завжди будемо вдячними за це. Але зараз такий час, коли кожен і кожна можуть стати більшими. Я розповіла вам про лікарню в Ізюмі, і це моя мета зараз – допомогти відновити її. Це опорна лікарня для кількох районів області, у них щорічно обслуговувалося майже 150 тисяч людей. І зараз її треба підняти з руїн. Саме для таких завдань я створила свою фундацію. Вона називається «Олена Зеленська Фундейшн». І фундація, яка разом з іншими благодійними проєктами допомагає відновленню України. Наша мета – допомогти життю перемогти. Моя фундація допомагає мирним мешканцям, насамперед, на деокупованих, сильно зруйнованих територіях. Ми хочемо повертати нормальність життю, даємо тепло і надію. І в мене є чітка місія візиту в Париж. Я тут перед вами через Ізюм, через Ізюмську міську лікарню. Я запрошую вас допомогти саме цій лікарні. Це головне завдання моєї фундації зараз. Станьте більшими, ніж ви були до цього моменту. Долучайтеся до загальної перемоги, долучайтеся до відбудови. Я дякую вам за увагу. Дякую, пане президенте Макрон, за цю можливість звернутися до суспільства. Ще раз дякую всім. І хай скоріше настане мир, хай скоріше всі українці будуть звільнені від російської окупації. Дякую.